Оборона міста впритул до кордонного підрозділу українських силовиків провели спільні навчання із застосування мінометів, контрдиверсійних та снайперських груп у покинутій Прип'яті. Звідки до кордону з сусідньою Білорусі лічені кілометри. Направду, Прип'ять дуже підхожий полігон для відпрацювання бойового злагодження, адже умови там ідеально нагадують міську забудову. Підрозділ спецпризначенців постійно тренуються в Чорнобильській зоні, але вперше на тренування допустили пресу. Матеріал Маргарити Потапової далі. На території міста Прип'ять виникла загроза бойових дій. Зачистка міста впритул до білоруського кордону. Поки мирних людей евакуйовують, мінометники готуються завдати удару по диверсійній групі противника. Снайпери зачищають багатоповерхівку від ворога, роль якого виконує металевий щит у шапці-вушанці. Прикривати штурмову групу та контролювати ситуацію в приціл. Для скіфа ця робота не нова. Влучати в ціль з відстані півкілометра допомагає хороша гвинтівка. Це гвинтівка англійська, Accuracy International. Калібр 3,38. Ворожий загін штурмова група відтісняє ближче до чужого блокпоста, зачищаючи при цьому будівлі від вже картонних противників. Відпрацювання штурмових дій у зоні відчуження для бійців є унікальним досвідом, адже міська забудова реальна, тільки давно покинута, а отже й користь від навчань максимальна. Складно, тому що ворог у засідці сидить за укриттям завжди, а ми як не завжди, треба швидко побачити та знищити. Атака останньої захопленої терористами будівлі. Умовний противник застосовує станковий протитанковий гранатомет. Штурмову групу прикриває БТР, оснащений кулеметом та гарматою. Кулеметник «Стаєр» був на боці противника. Врешті йому не вдалося відсікти піхоту від БТР. Аби знищити її, і умовні терористи здалися. У нас інша форма була. Як правило, бойові дії вже ведуться в тих районах, де такі будинки в такому приблизно стані, як тут. Ще одна особливість навчань – близькість безпосередньої загрози. Лише за десятки кілометрів на північ звідси Кремль розгортає свої ударні сили з десятками тисяч військовиків, авіацією та ракетними комплексами. Від Прип'яті до кордону тут менше десятка кілометрів, а межа зони відчуження з Білорусі протяжністю сотня кілометрів. А тому бійці мають бути готові до будь-якого сценарію загроз від російського агресора. Завжди готовий до бою. З Прип'яті Маргарита Потапова, Павло Бориско, спецкор 2+2.